У донорському центрі з колегами збираємося о 10-й. На вході нам вимірюють температуру, ми обробляємо руки антисептиком і вдягаємо одноразові халати. Ще робимо пам'ятне фото у фірмових масках із написом «Рятуймо разом». Далі наш колега, голова департаменту комунікації компанії Олексій Денисенко, проводить невелику екскурсію центром. Ви просто далі потім зможете підійти і зняти непосередньо, як працюють апарати і як відбувається донація. Я погоджуюся пройти тест на антитіла і здати плазму крові до банку центру. Реєструюся. Для цього слід мати з собою паспорт та ІНН-код в оригіналі або скористатися додатком «Дія». Заповнюю анкету з даними про себе. Після цього ведуть у зал донації і там набирають кілька мілілітрів крові, яку потім відправлять на аналіз. У мене плазму й аналіз беруть одночасно. Аби здати плазму, роблю безкоштовне обстеження на загальний аналіз крові, а це 22 показники плюс на ВІЛ, гепатити Б і С. Зазвичай таке обстеження коштує 2500 гривень. Результат очікую півхвилини, далі йду до терапевта. Зріст, вага, тиск і добовий режим напередодні мають відповідати вимогам центру. В течение 48 часов нельзя употреблять алкоголь. За час до здачи плазмы донору нельзя курить. В течение суток он должен соблюдать диету, которая исключает любые жиры, всю жирную пищу. И достаточно пить водички, хотя бы 2-3 литра в день. После сдачи плазмы тоже нельзя. За фізичну нагрузку теж потрібно пити багато водички і кушати вже білкову пищу – м'ясо, риба, яйця, творог. Що ж означає для людини наявність антитіл у плазмі? По-перше, такий громадянин буде знати, що він уже перехворів на коронавірус і ця інфекція не є для нього особливо небезпечною. По-друге, за бажанням, людина може стати донором плазми для лікування пацієнтів із тяжким перебігом різних захворювань. Із цієї плазми виготовляються лікарственні препарати, такі як альбумін и биовен. Такими препаратами лечатся больные, которые попадают в ожоговые центры, в онкоцентры. А также сейчас препарат биовен, который делается на основе плазмы, он лечит больных, которые переболели коронавирусом. Мы принимаем плазму как обычную, как я уже говорила, и плазму людей, которые переболели коронавирусом. Андрій Рожко, фахівець санітарно-епідеміологічного відділу Збройних сил України, прийшов здати плазму з колегами. Всі у п'ятьох перехворіли COVID-19. Нам сказали, що наша плазма дуже цікава для банка крові, тому що вона є матеріал для надання медичної допомоги важким хворим. Тому ми прийшли здати цю плазму для того, щоб використовувати для лікування хворих. Якщо у плазмі знайдуть антитіла до COVID-19, заплатять грошову компенсацію. За 650 міліграмів плазми – 1000 гривень. А ще донорство – це насправді благородна і соціально важлива місія. І постійний контроль власного здоров'я, забір плазми, очищення і відновлення організму, профілактика інфарктів та інсультів. Всі ті, хто у нас зареєстрований в інфодонорі, можуть привести своїх друзів. Не обов'язково в цей день здавати плазму, а просто привести друзей і отримати за кожного 200 гривень. Отже, якщо ти громадянин України віком від 18 років, вагою від 50 кілограмів, не хворів на застуду протягом останніх 2 тижнів, маєш паспорт та ІНН-код, поміркуйте над можливістю здати плазму, яка може врятувати чиєсь життя. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.